Впродовж 15 років кардинально змінилася філософія роботи податкової міліції, наголошує її начальник у Тернопільській області Ігор Сторожук. Ми дистанціювалися від платників податків малого та середнього бізнесу. Хочу зауважити, що 15 років назад кримінальне покарання наступило за несплату 1700 гривень. На даний час ця сума зросла більш як у 330 разів і станом на 1 січня 2013 року вже становить 573,5 тисяч гривень. І щороку вона збільшується. За минулий рік податкова міліція Тернопільської області з незаконного обігу вилучила майна на суму майже 2 мільйона гривень. Припинила діяльність 6 підпільних цехів з нелегального виробництва алкоголю. Під контролем податкової міліції і переможці тендерів, які виконують роботи за гроші з бюджету. У минулому році порушили 8 кримінальних справ проти таких підприємств. Підрозділ податкової міліції намітив напрямки роботи і на 2013 рік. Встановлення злочинних груп, діяльність яких направлена на конвертацію грошових коштів. Протидія незаконному відшкодуванню ПДВ, оперативне супроводження процесів адміністрування цього податку. Протидія розкраданню та легалізації привласнених бюджетних коштів, отриманих за результатами тендерних процедур. Виявлення та ліквідація незаконних виробництв підакцизних товарів, перекриття каналів їх контрабандного постачання в Україну. Контроль за надходженням до місцевих бюджетів. Відпрацювання інтернет-простору, де отримуються тіньові прибутки. Відпрацювання імпортерів, підприємств, експортерів, компаній з управління активами, які виводять прибуток з-під оподаткування шляхом придбання неліквідних цінних паперів від офшорних компаній.